Пані Тетяна придбала взуття своїй доньці на одному з черкаських ринків. Як виявилося пізніше, якість придбаного товару бажала бути кращою. Подходя к продавцу, сразу попросила мне, пожалуйста, дать натуральные кожаны, чтобы мех натуральный был, потому что, чтобы ножка не потела. Все-таки о ребенке идет разговор. И потом мне свекровь рассказывает, что когда идет ребенок, постоянно расстегается молния на ботиночке. А если снег, и, допустим, набился снег, соответственно, в ботинок, тогда ноги мокрые, ребенок будет мне болеть бесконечно. Я сразу пошла к продавцу з просьбою про те, що потрібно щось робити. На таке прохання пані Тетяни продавчиня відповіла на відріз. Взуття жінка купувала не у неї, тож і гроші нехай їй повертають деінде. А все тому, що товарного чеку, який би засвідчив факт купівлі-продажу, у горе покупця не було. На поступки власниця торгової точки пішла тільки після появи на місці події знімальної групи «Віка новин». Згідно із чинним законодавством, товарні чеки на ринках видають. Однак, як зауважують самі продавці, виключно на прохання покупця. Чеки даємо по вимозі покупця, можна сказати. Тобто чек без питань дамо. Прийшли ім'я по батькові, найменування товару, кількість, підпис. Тобто без питань. Ми повертаємо людям гроші. Повертаємо людям гроші, ми людей не обіжаємо, ми розуміємо, що товар неякісний, що там є брак, а потім ми відвозимо той товар там, де ми його купляли, і теж з них намагаємося поміняти на якісний товар. Товарничок повинен видаватися обов'язково, так записано в законі. Споживач бере цей товарний чек чи не бере, це вже інша справа, а товарні чеки повинні видаватися обов'язково. Маючи товарний чек, споживач має більше шансів довести свою правоту. Якщо товар має суттєві недоліки і проведена незалежна експертиза, є заключення експертизи, що це дійсно суттєві недоліки, а суттєві недоліки – це коли товар має заводський брак, не підлягає ремонту і його неможливо використовувати за призначенням. Тільки в тому разі споживач має право обміняти неякісний товар на якісний або повернення коштів. У разі, якщо товар має несуттєві недоліки, покупець може претендувати на зменшення купівельної ціни та безкоштовний ремонт за гарантією. Споживачеві також варто знати, що обміняти непродовольчий товар, навіть належної якості, згідно зі статтею 9 Закону України про захист прав споживачів, теж можливо. Упродовж 14-денного терміну за умов збереження товарного вигляду та наявності розрахункового документу. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка новини.